Вона почала співати, коли їй було усього 4 роки. У 2012 році вона потрапила до п'ятірки найвеличніших жінок в музичній індустрії. У 2019-му вона заявила, що йде зі сцени. Її повне ім'я – Адель Лорі Блу Еткінс. Ви знаєте її як Адель. І сьогодні ви дізнаєтеся багато деталей і подробиць її дитинства, особистого життя і надважкого шляху до мрії. Неймовірна Адель вже зараз. Британську співачку Адель нині поприв уважають золотим голосом Великої Британії. Втім, одна з найтитулованіших зірок сучасності нещодавно шокувала заявою «Вона йде зі сцени! Знову!», що змусило зірку світового масштабу поставити кар'єру на паузу минулого разу. На що співачка проміняла овації відданих шанувальників тепер? І як їй вдається донині зберегти своє справжнє «я» попри жорстокі правила сучасного шоу-бізнесу? Я завжди була як зворотна сторона тих коміків, які на сцені сміються, а за нею сумують. Адель Лорі Блу Еткін почала співати з 4 років. Саме тоді її ще зовсім юну мати покинув чоловік. Співачка згадує, все, що залишилося від батька – 100 сплатівок відомої джазової виконавиці Елли Фіцджеральд. Підспівуючи Еллі, маленька Адель влаштовувала цілі сімейні концерти. Її майбутнє було зрозуміло ще тоді. В одному з інтерв'ю співачка зізнається, початком кар'єри вона, по суті, зобов'язана приятелю. Той виклав демозапис 16-річної Адель в мережі, і чи не одразу між продюсерами розпочалися справжні війни. Отримати такий талант волів кожен. Вже у 19 років вона вирушила у своє перше британське турне. Коли я виступаю, я достеменно знаю, що аудиторія розуміє настрій пісні. Я знаю, про що співаю, і точно знаю, що між мною і слухачами виникає емоційний зв'язок. Армія її шанувальників збільшувалася щодня. Адель на своєму прикладі доводила, не треба мати модельну зовнішність чи ідеальну фігуру, аби тобою захоплювалися. Вона не соромувалася співати наживо, адже її голос не потребував обробки. Я бачила людей, життям яких управляли правила шоу-бізнесу. Вони мріють про великі груди, тонкі талії, але я не хочу жити за правилами, я не хочу залежати від них. Я не роблю музику для очей, я роблю музику для вух. Втім, зізнається жінка, на початку кар'єри хейт з приводу зовнішності таки влучав у серце. Ще геть молода і недосвідчена, свої переживання і страхи вона запивала алкоголем. Одного разу такого роду розігрів обернувся для співачки справжньою ганьбою. Якось перед виступом я напилася так сильно, що довго не могла вийти на сцену. Потім усе-таки вийшла, але забула слова власних пісень. Це був один з найгірших вечорів в моєму житті. Та як-то кажуть, лихо не без добра. Після чергового турне в Адель здали зв'язки, і саме після операції співачка зав'язала. Далі численні нагороди, світові турне, хіти, які ставали платиновими. І тотальне виснаження. Я співаю з 15 років щодня. Я співала навіть тоді, коли була застуджена, а це неабияк позбавляє сил. Та й гастролі не моя сильна сторона. Вони емоційно мене виснажують і змушують почуватися вразливою. Саме тому я і замислилась поставити на кар'єрі крапку. Ці слова мали ефект вибуху. Та подейкували співачка знову мала проблеми з голосом. Зірку помітили біля школи і сина Анджело. З його вчителькою Адель спілкувалася мовою жестів. Однак тільки-но про це стало відомо, чоловік співачки-підприємець Саймон Конекі пояснив. Медики заборонили Адель говорити, але її голос повернеться. Залишалося питання, чи повернеться на сцену сама Адель? Ходять чутки, що в той період співачці надійшла пропозиція виступити усього раз на приватному святі одного арабського мільярдера. Ціна питання – майже $1.5 мільйона. І що ви думаєте, на це відповіла Адель? Її агент сказав, ні, вона цього не зробить. На цьому тижні вона зайнята садівництвом. Що ж, садівництво так садівництво.
Співачка зізнається, вона давно чекала нагоди, коли зможе зосередитись на вихованні сина і присвятити себе родині і дому. «Я завжди була схиблена на думці про родину, яка складається з двох батьків та дітей, тому що в мене її не було. З дитинства я обіцяла, що коли в мене з'являться діти, ми всі будемо разом». Ось тільки і тут не так склалося, як гадалося. В об'єктивах камер папараці Адель все частіше почала з'являтися сама, без обручки і без зайвих спочатку 20, а потім і усіх 45 кілограмів. Тут від захвату неймовірної трансформації шанувальники швидше перейшли до занепокоєння. «Хто-небудь, нагодуйте її, будь ласка, вона на вигляд така худа і не дуже здорова». Адель буквально танула на очах. Та на таке кардинальне схуднення співачку підштовхнуло розлучення. Зі своїм чоловіком Саймоном Адель почала зустрічатися ще у 2011-му. Згодом у пари народився син Анджело, а 2017-го вони таємно без зайвих свідків одружилися. Та минуло всього 2 роки, і сімейна ідилія зійшла нанівець. Анонімне джерело близьке до співачки повідомило, що причиною розлучення стали постійні гастролі Адель. Чоловік змушений був сидіти вдома з дитиною, не зміг з цим змиритися, і шлюб дав тріщину. «Я ставилася до шлюбу дуже серйозно. Схоже, тепер це не так. Я продемонструвала неповагу до інституту шлюбу, коли вийшла заміж і майже відразу розлучилася. Я була вражена тим, як швидко все трапилося». З розлучення Адель вже таємниці не робила і підтвердила: «Так, надалі вони рухаються окремо». І, схоже, шлях у нове життя співачка почала саме з нової фігури. «За минулі кілька років я дуже змінилася, я змінююся досі, і це нормально. Наступний рік я хочу повністю присвятити собі, і найголовніше – навчитися по-справжньому щиро любити себе. І я тільки тепер розумію, що цього більш ніж достатньо». Зрештою, оновлена й новими хітами, вона таки повернулася на сцену, чим неабияк потішила шанувальників. Та за цей час зміни відбулись і в особистому житті співачки. Нещодавно, просто під час концерту в Мюнхені, Адель зізналася зі сцени, що вже заручена. Її обранцем став 42-річний спортивний агент Річ Пол. А днями чергова приголомшлива заява – Адель знову йде зі сцени. Цього разу хоче взяти велику відпустку і провести час зі своїм чоловіком і 11-річним сином Анджело. А ще цілком можливо вдруге стати мамою. Та найголовніше, що співачка, як раніше, диктує свої правила, де на першому місці її здоров'я і родина, і не озирається на жодного критика у свій бік. «Перш ніж засуджувати мене, візьміть моє взуття і пройдіть мій шлях. Спробуйте мої сльози, відчуйте мій біль, натрапте на кожен камінь, об який я спіткнулася. І тільки після цього говоріть, що ви знаєте, як правильно жити і що мені робити». Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. Міцно обіймаємо і вже чекаємо наступної зустрічі. Бувайте!